запрошую вас на матч ветеранів в Ворскле з місцевою командою о 17:00 цієї неділі. Там ми традиційно організовуємо блискучі змагання. Люди, які проживають там, отримують величезне задоволення і подарунок в подарунок класну гру ветеранської команди. Я, до речі, на запрошення Ворскле теж стану захищати їх ворота. Ну, а пізніше, через деякий час, майже через місяць, я з вашого дозволу і за вашої підтримки стану на захист цілого міста.